Знаєте, ще порада вам, бо є така от структура, як Укрпочта, і там дійсно не захищена ця система і банківська нічого. І враховуючи, що дуже багато відділень і цього всього, так якщо зробити це все, як то, що ви говорите, то це можна просто так красти по 100 тисяч, і ніхто не буде це замічати, розумієте? Давайте ще от хотів вам декілька, ну, пару питань. Якщо у вас є знайомі, чи ви являєтеся керівниками великих підприємств, на яких є відділ кібербезпеки, дуже би хотіли, ну, справжній відділ кібербезпеки, тобто це якісь потужні підприємства мають бути, або об'єкти критичної інфраструктури. Хотіли би з ними попрацювати, тому що, ну, є про що попробуватися. Ні. Кстати, треба буде. Дякую за сказку. Ну, да, знаю, що треба вам висловити. Це я... Або знаю. Далі. Якщо зараз з департаментом у пані Дніях є така ініціатива з приводу того, щоб вибрати знову ж таки ті підприємства, які найбільш уразні, ну, дуже великі або критичні інфраструктури там, міської, обласної ради, буде створена в департаменті, знову ж таки, спеціальна електронна пошта. І там, допустимо, Хмельницький, Вінниця, Тернопіль, кожна електронна пошта. І на цю електронну пошту є така ідея, будуть перенаправлятися весь спам, який приходить на підприємства, з якими ми там, скажімо, там будемо співпрацювати. Тобто це міська рада, я б хотів би дуже, звісно, з Антишинською атомною, я не знаю, чи дадуть, бо це дуже серйозно. У нас буде виїзне засідання в Антишині. От, щоб оці всі підприємства, в них їм абсолютно нічого це не зобов'язує, це дві кнопки нажати, зробити якусь переадресацію цього спаму, цих відомостей, і направляти на нашу почту, яка буде створена спеціально в нашому відділі. Як коли ви плануєте це зробити? Ну, вказівка у нас була на цього понеділка, тобто робота триває. Коли буде оголошена пошта, от, я думаю, десь на слідуючому тижні. Мій телефон записується. 097 047 88 72 Валентина Могила. Дивіться, для чого це робиться? Банк. Ну, банки, вони всі банки, тут ніхто нічого не буде давати, банки всі, у нас навіть немає свого банку. Для чого це робиться? В цьому році, слава Богу, у нас немає втручання в роботу дистанційного банківського обслуговування клієнт-банка. В минулому році було декілька випадків. Тобто, що робиться? Сидить бухгалтерша, в неї ЄЦП, знаєте всі? Так. От. І директора встромлений в системний блок ще на ще з початку того, яким їх видали, і він там постійно стоїть. Приходить почта, комунальні послуги за полив вазону 150 гривень. Що? Це що таке? Все вона відкриває, якась ерунда. Ну, щось, що за комунальні послуги? Закрила. Як правило, це четвер-п'ятниця. І от п'ятниця, кінець робочого дня, банківського дня. Вони всі позакривали, чи робота на комп'ютері призупиняється, чорний екран. Під час цього що робиться? Людина дистанційно, віддалено, створює платіжку на здобувний підготовлений ефективний на рахунок банку. Створює платіжку про рахунок коштів за полив вазонів трьома платіжками по 150 тисяч гривень. І перераховує на Іванова Івана Івановича 450 тисяч гривень. І все. Субота – вихідний, неділя – вихідний. Підняти банківського працівника, піти в суботу на роботу. Це взагалі. Гроші в суботу зняті вже з карточок. Робота зроблена, ти осталось тільки похлопати. Єдине, що в нас вийшло, це було на двох підприємствах, півмільйона пішло, 30 тисяч пішло. І вкрали ПДВ
на двох підприємствах, податок на додану вартість, по суті, це ті самі гроші. Якщо ви фрілансі на гроші, то три відомо чи 600 тисяч. Ви знаєте, так? Да? Цю справу. І в другому вже не пам'ятаю, це вже 300 тисяч ПДВ. І одному підприємству Красилівського району, ну, тільки за того, що дуже швидко спрацювали, зреагували з службою безпеки того банку, на який пішли гроші, розблокували, і їм гроші повернулися, це повернули 130 тисяч гривень. Не всі? Ні, всі. Ну, 130 тисяч гривень. Злочинці, по нашій інформації, справа була передана в Черкаську область, їх щось там ловили, там зняття було в Черкасах, Київська область і Одеса. Ну, зрозумійте, це коли люди доволі серйозно підходять, створюються, знаходяться неблагополучні люди, на яких оформляються ППшники, оформляються на них банки, рахунки в банках, це все тримається на контролі, є, зняли, все зразу, все знімається, ніхто не чекає, щоб там почекати там, день, два, три. Ні, все, що на рахунку, все знімається. Дякую вам. То якщо будете когось бачити, людина з бізнесу має дуже багато контактів. І то я вас попрошу, щоб ми не бігали, ми краще провести якусь превентивну діяльність. Да. То саме просте, ні в якому випадку, щоб ні бухгалтер, ні директор не були ключі разом. Ну, якщо разом, то щоб вони використовували в такому плані. Якщо це ЄЦП і він копіюється, може копіюватися, то щоб він не був скопійований і не зберігався на робочому столі. Хай він буде на флешці. Хай він буде на флешці, але кожен раз, коли вона робить, хай засовує і комп'ютер. І так це все проводить. Це перше. Друге, якщо є такі спеціальні, я вже не пам'ятаю, електронний ключ. Це трохи складніше, краща ситуація. Але знову ж таки, якщо він постійно в системному блоці в комп'ютері, то толку з нього. Да, його треба знову ж таки постійно витягувати. І це наша обізнаність в тому, що ми відкриваємо, коли що нам приходить на пошту. Не впевнений, не відкриваю. Не відкриваю. Спам, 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 спам. Бо достатньо нажати, особливо програми CO з формату CO, якщо не помиляюся. Ну, тобто не doc, не image, да, а CO. Тобто платіжка ніби там і CO. Олег Миколаївич, до вас з неділі задзвонить від мене, запишіть Йосип Петрович. Задзвонить людина, яка домовиться з вами про зустріч. От, і, можливо, буде якась співпраця для того, щоб забезпечення кібербезпеки було, як ви кажете, по лінії запобігання. Це сьогодні досить актуально, тому я не підняла. Я знаю, що це жах. Він скаже, дуже, що він від мене. Я дуже прошу звернути вашу увагу. Якщо вже ми тут, ви спілкуєтеся огромнішою масою людей, провожу цю роботу так само з керівниками райвідділів. Але повірте, через одно пішло. І навіть через друге не виходить. Ну, воно, інше завдання. Да, інше завдання. Живуть. Звертати увагу на незрозумілі кол-центри. Оце, що до вас телефонували з Китаю і пропонували роботу. Як воно працює? Це по типу рефайла. Що це таке? Вставляється, купляється сім-банк, туди вставляється багато сім-карт, от, і людина знаходиться, може знаходитися в Україні, цей сім-банк ставиться десь в другому за кордоном і, виходить, видається номер телефона, нібито, що він дзвонить за кордон. Хоча в дійсності українською мовою говорить, як має бути, і російською, і українською. І видають себе за людей, що от, ми такі, о, такі, о, то о. Це от... Це місце знаходження вибуває. Це більше питання до брокерських компаній і бінарних опціонів. От вони працюють на повну базу. Ваш телефон десь був злитий в якійсь базі, і вони беруть номер телефона, прізвище у батька і погнали до списку. Олег, давайте ми зробимо інакше. Дивіться.
якийсь час, ви підготуєтесь, ви просто це можна де ви, а хтось інший, щоб це розповів на відео, і ви це все поширимо, і дуже багато мережа це забере. Розумієте чи ні? Просто-напросто, ви як рекламний ролик, без зворює? В нього є начальство, ну що ви говорите? Ну, згодьте, на все дуже складно. Я не говорю, щоб це ви робили. Можна поставити заставку, ну, щоб це розповіла якась фахівець, щоб людям доводити це, розумієте чи ні? Це зовсім наче має. Послухайте, ви не розповідаєте. Людей ніхто нічого не робить. Що є керівництво, що ви берете нас, людину заставляєте робити? Ви за себе відповідаєте. Дякуємо. Як правильно це зробити? Ну дивіться, я не знаю, як пропозиції. Ми можемо дати якісь, скажімо так, методичні рекомендації, скажімо так, не то, що методичні рекомендації. Рекомендації для підприємств, організацій, щоб вони не були. Давайте я наступні до вас зателефоную, Сергій Бороз. І ми це зробимо і побачите, що воно буде дуже дієво. Рішення робоча група приймає під цю рішення? Не знаю. Ми що, яке тут рішення? Так, подякувати. Подякувати. Сприяти. По можливості сприяти в роботі. Ну, якщо будуть виникати питання, ми вас будемо запрошувати. Дякуємо. Це будь ласка. Ну, не можна буде речі, прийняти рішення, що ми можемо прийняти роботу. Я кажу, змін до законодавства, то чоловік прийде, який цим займається, і це дуже важливо, бо це є можливість подати зразу на Київ і спрацювати на рівні. Крім того, що ви говорили, ще питання зі ставлення міжнародного і українського законодавства, де вже не є злочин, ну дивіться, взяли хлопця на те, що він проїхав з рушницею на Білорусі, в нас адмін покарання, в них кримінальне. Він отримав 3 роки. І назад не віддають. Звичайно, мисливська рушниця. Ви слухайте, наші добрати далеко. Візьмемо Голландію, Україну, розповсюдження порнографії. Там це дозволено. У нас це заборонено. І от розмістили, от сидить за стіною, образно кажучи, сісадмін. Він розмістив, сервер знаходиться тут же в нього, взяв домене ім'я і хоститься в Голландії. І він показує, що він в Голландії. А він знаходиться тут і, вибачте, там називається русською, там з українськими, і ну, весь контент наш український, сегмент український. А знаходиться в Голландії, такі питання, ніколи не знайдеш. То що, дав якесь рішення дійсно приймати? Якщо, давайте, я був би дуже радий побачити ту людину і почути, що, ну, пропозиції, конкретно пропозиції. Наприклад, нас в Рівно зробили, розмістили такі рекламні ролики на білбордах. Як соціальна реклама. Як соціальна реклама. Якщо є така можливість, тут вам треба з міською радою. Говорю про що? У нас є вертикаль влади. І у вас також. Це зрозуміло для вас теж. Тобто ви не маєте права нічого робити без дозволу свого керівництва. Ну, так, звичайно. Тому наші пропозиції можуть бути тільки до вашого керівництва. Ви можете їх донести. Ніякого самопалу, вибачте, за такі слова, не має бути однозначно. Тобто реклама, поширення інформації – це має прийти від вашого керівництва. Так, да, ми вам допоможемо, ми робимо пропозицію для того, щоб це… Ми її зафіксуємо на своєму засіданні протокольно і, в принципі, можемо рухати далі, куди воно піде. Олег Миколаївич, згодьте, будь ласка, за своє керівництво. Якщо буде дійсно положительний результат, зателефонуйте до 93. Запишемо вас телефон, що ти розумієш? 745 57. 62. Я телефонувати не буду. Сергій Бороз. Ну, сразу кажу, то лайф, ну, багато знімає. Да, дуже багато. Все, дякую, будь ласка. Пані Валентина, я так. Вас на тиждень телефоную, да, і ми обов'язково. З вами все питання телефонуємо. Дякую, гарного дня. Все, був радий зустрічі. До побачення. Сідай, задоволений. Сідайте якось так, щоб вам камера, там камера, там камера, там камера, там камера, там камера, там камера.
можу на це сторожити далі. Але ми туди увечері всі. Так, так, що ти від мене хочеш? Тобто всі сідаємо, а ми що? Що з рекламою? Якою то? Так, так.